Ми перейдемо до знімків, ви повинні зрозуміти, чим ми дивимось. Джеймс Веб – це не просто камера, це інженерне безумство за 10 мільярдів доларів. Його головне дзеркало має діаметр 6,5 метрів і вкрите шаром справжнього золота. Веб знаходиться в точці Лагранжа L2 за 1,5 мільйона кілометрів від нас. Чому НАСА пішло на такий ризик? Бо нам потрібен був тепловізор Всесвіту. Старий телескоп Габбл бачив лише видиме світло, яке впиралося в стіни космічного пилу. Веб бачить крізь цей пил тепло перших зірок. Ми думали, що побачимо початок, але ми побачили те, що змусило вчених замовчати від жаху. Раніше ми бачили стовпи творіння, як примарні гори газу. НАСА казало нам, це просто хмари, де колись з'являться зірки. Ми вірили, що це порожній, мертвий регіон. А тепер подивіться на знімок Веба. Він вимкнув газ і показав тисячі яскраво-червоних точок. Це протозірки. У чому сенсація? Веб зафіксував там складну органіку просто в центрі цих хмар. Це не просто газ, це бульйон, наповнений цеглинками для створення життя. Раніше ми думали, що життя – це випадковість на окремій планеті. Тепер ми бачимо, що Всесвіт заряджений життям на рівні самих туманностей. Це системний план, а не помилка. Вчені в шоці, бо це означає, що життя у Всесвіті – це норма, а не виняток. Квінтет Стефана – 5 галактик у смертельному танці. Раніше ми думали, що чорні діри ростуть мільярди років, поступово поглинаючи сусідні зорі. Сенсація Вебба. Він зафіксував у центрі однієї з цих галактик надмасивну чорну діру, яка вже існувала в готовому стані майже відразу після створення світу. Подивіться на це сяйво. Воно яскравіше за 40 мільярдів сонць. Чому паніка? Ми не знаємо, як ці монстри виросли так швидко. Це ламає всю теорію еволюції космосу. Вони не могли з'явитися самі по собі з пилу за такий короткий час. Це виглядає так, ніби вони були вмонтовані у Всесвіт, як стабілізатори енергії. Веб показав нам двигуни, які працюють за невідомими нам законами. Це відкриття НАСА намагалося пригладити максимально довго. Планета Кей 218b. Раніше ми вважали такі планети непридатними для життя водними світами з токсичним газом. Веб зробив неможливе. Він проаналізував світло, що пройшло крізь атмосферу цієї планети за 120 світлових років від нас. Він знайшов там метан, вуглекислий газ і диметилсульфід. На Землі цю сполуку виробляє лише життя. Фітопланктон в океанах. Жодних природних неорганічних процесів, що створюють цей газ, не існує. Чому НАСА в паніці? Бо це фактично прямий доказ біологічної активності. Ми знайшли океан, де хтось дихає. Це відкриття загрожує основам нашої науки. Ми більше не самі. І Веб бачить це чітко, поки чиновники підбирають слова, щоб нам про це повідомити. І ось головна причина нічних жахів НАСА. Глибоке поле. Раніше Габбл бачив тут лише темряву і порожнечу. Веб показав сенсацію. На відстані 13,5 мільярдів світлових років, тобто майже на початку часів, він знайшов величезні, ідеально сформовані дискові галактики. Вони виглядають так само, як наша галактика сьогодні. В чому катастрофа для науки? За теорією Великого Вибуху, на такому терміні галактики мали бути маленькими зародками, хаосом. Звідки взялися ці зрілі гіганти? Це все одно, що знайти працюючий айфон під час розкопок єгипетських пірамід. Паніка в тому, що ці галактики доводять – Всесвіт набагато старіший. Вчені з провідних університетів світу вже почали публікувати роботи про те, що Всесвіту може бути 26 мільярдів років. Весь наш часовий графік історії світу – це просто фейк, заснований на недосконалих приладах минулого. А тепер те, що раніше вважали науковою фантастикою.
Веб знайшов об'єкти, які ми спочатку прийняли за далекі галактики, але вчені з Техаського університету висунули шокуючу гіпотезу. Це не галактики, а поодинокі темні зірки. Уявіть зірку, яка в мільйони разів масивніша за Сонце. Вона працює не на ядерному синтезі, а на анігіляції темної матерії. Це теоретичні об'єкти, які могли існувати тільки на самому початку часів. Сенсація тут у тому, що якщо ці монстри існують, то вони є батьками надмасивних чорних дір. НАСА боїться цього відкриття, бо воно означає, що ми взагалі не розуміємо, з чого складається 95% нашого Всесвіту. Ми щойно побачили перших хижаків космосу. Подивіться на це мереживо. Галактика AMC 5332. Раніше Габл показував нам її як класичну спіраль із темними плямами пилу. Ми думали, що там порожнеча. Веб показав сенсацію. На інфрачервоному знімку пил зник, а замість нього з'явилася складна мережа ниток. Це виглядає як нейронна мережа мозку. Кожна зірка з'єднана з іншою цими газовими мостами. Це доводить, що галактика – це не просто скупчення каміння, це єдиний організм. НАСА не має пояснення, як така ідеально впорядкована структура могла виникнути сама по собі. Це більше схоже на штучну енергомережу, ніж на випадковий хаос. І ось останній цвях у труну старої науки. Галактика Глас Z13. Веб побачив її такою, якою вона була через 300 мільйонів років після початку світу. У чому головна сенсація? Аналіз світла показав там наявність кисню. Кисень не з'являється сам по собі. Він кується лише всередині зірок, які вже прожили своє життя і вибухнули як наднові. Щоб у цій галактиці з'явився кисень, до неї вже мали померти покоління зірок. А на це потрібні сотні мільйонів років. Чому це паніка для НАСА? Бо якщо в найперших галактиках вже є кисень, значить до них уже була довга історія. Це остаточно доводить, Всесвіту не може бути 13 мільярдів років. Він набагато старіший. Ми просто дивимося на верхівку айсберга, ігноруючи безодню часу, яка була до нас. То яка ж теорія випливає з цих фактів? Вона глибока і лякаюча. Якщо Веб бачить старі галактики там, де мав бути початок часів, то, можливо, великого вибуху ніколи не було.